Шановні панове голови, шановні депутати, шановні присутні, я раді вітати вас у Вигоді. Вигода має історію, зв'язану з лісом. Вона була виникла в 1755 році. Відомо перша на Галичині лісотинка створена перепогочним баронним фондом Попелом. А називається Вигода тому, тут сходяться дві річки, звичайно, Зунко в місті, де ми зараз при вас стоїмо, і тут сплавляли ліс, буду до Вигоду тут його забирати. Програма нашого до нас тут така програма. Ми зараз запросимо вас у буси. Ми сідаємо в буси. Їдемо. Дивимося центр відновлення лісу. Приїжджаємо в Вигоду, дивимося музей лісу, який зроблений за гроші Євросоюзу. Садимо алею дружби. Орієнтовно пів 12 заходимо до культури. Поправляй, не дружби, соборності. Але я перепрошую, пане голову, даю соборності. Входимо до культури, п'ємо каву і в 12 годині починаємо все.